Жанні Іванівні 80 років. Проживає на проспекті Олександра Поля 24 вже 35 років. Каже, такого ремонту ніколи не було. Ями латали, а асфальт повністю не міняли. Жінка неодноразово зверталась до ЖЕКу з проханням відремонтувати дороги у дворі. Каже, була здивована, коли асфальт дійсно почали міняти. Ми такі щасливі, що ви знаєте, от заходиш во двор і улыбка появляється, тому що настільки красиво, настільки після всього, що було. На асфальтування доріг на проспекті Поля 22, 24 та 26 витратили 6 мільйонів гривень. Крім цього, виконали ревізію зливової мережі, відремонтували освітлення. У планах – омолодження дерев. На проспекті Поля 94, 94А, 98, 100 і 102 – роботи із жовтня. Та вже добігають кінця. На зазначеній ділянці буде виконано поточний ремонт дорожнього покриття на площі 8 тисяч квадратних метрів, замінено тротуарного покриття 2,5 тисячі метрів квадратних та заміна на бордюрний камінь приблизно 5,5 кілометрів. Зазначена ділянка десь орієнтовно 10 мільйонів буде коштувати. Роботи ще тривають. Ремонтники хочуть встигнути привести до ладу територію поблизу ще 10 багатоповерхівок. Сподіваються, погода цьому сприятиме. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».